When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. Привіт, народ! Трошечки попрацював сьогодні, вам під музичку, подивилися. Коротше то кажучи, окрім колес, вони приїдуть завтра. Не можу зняти я сьогодні його із стапеля. Колеса будуть завтра. Але, в принципі, все готово. Опустили прижимку. Вона сідає на свої обмеження і піднімаємо нашу матрицю. Всі защепки є, все супер. Залишаються в нас колеса, підсилення на колеса. І завтра, в принципі, я поставлю вібратори. Два слова про вібратори. Це звичайні електромотори, на які я встановлюю дисбалансіри, мотори по 1,1 кВт. Тобто ніякої суєти. Єдине, що знімаю, відрізаю я те кріплення, які типу площадкові, тому що воно силомінове, воно не витримує якоїсь взагалі вібрації. Тому я роблю свої кріплення, це кільця, це платформа, тобто приварюю, воно прикручується туди мотор, можна від'єднати його звідти, поміняти, це теж не проблема. Ну, як для мене. Коротше кажучи, завтра, я думаю, поставлю вібратори, плюс пофарбую. От, якщо все буде супер, завтра покажу. Якось так, народ. На сьогодні все. Сьогодні таке коротеньке відео. Всім пока-пока. Those are the memories I still remember.